Якщо брати по видах дорожньо-транспортних пригод, то основними видами є це зіткнення, наїзд на пішохода і порушення безпечної швидкості. Якщо проаналізувати по видах порушень, які призводять до даних дорожньо-транспортних пригод, то це порушення правил обгону, виїзд на зустрічну смугу руху, порушення правил проїзду перехресть, проїзд на заборонений знак світлофора, а також порушення проїзду пішохідних переходів. Аварійною статистикою, а особливо наслідками ДТП занепокоєні працівники Державтоінспекції. Тому у вересні інспектори проводять відразу кілька операцій. Увага, діти на дорозі, автобус, документ. Патрульні служби контролюють як шляхи міста, так і дороги державного значення. Саме більше дорожньо-транспортних пригод стається в населених пунктах. Але якщо проаналізувати про тяжкість, то ДТП з тяжкими в основному йдуть на дорогу державного значення. Державтоінспекція звертається до всіх учасників дорожнього руху бути взаємно вічливими, дотримуватись правил дорожнього руху, адже навіть незначне порушення призводить до дуже тяжких наслідків. Інспектори нагадують, не допускайте ситуації, які впливатимуть на безпеку дорожнього руху. Не сідайте за кермо перевтомленим, нетверезим, не допускайте більшої від передбаченої кількості пасажирів, неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху.